На подвір'ї будинку, у якому живе подружжя Тетяни та Ігоря Гринчуків, нас зустріла дружина військового та лабрадор Арчі. Жінка каже, собака сумує за господарем, який зараз захищає батьківщину. Чоловік завжди його з собою всюди, там на футбол ми йшли, ми брали його з собою, десь на ставок, на річку, постійно. Ну, зараз скучає, звичайно, за ним. Більше року не було, як чоловіка не бачив, він приїхав і якраз ми його випустили, він гуляв. Чоловік його покликав, він прийшов, як почав на нього а в нього коліно було поранене, я кажу, ти що, спинися? Він ж важкий дуже. Але я дуже впізнав його, зразу. Повномасштабна війна застала подружжя за кордоном, розповідає Тетяна. Тоді чоловік працював будівельником. Як тільки дізнався, що формуються загони тероборони, вирішив повернутися в Україну. Він сказав, я не можу тут, як я зможу дивитися своїм дітям в очі, якщо я буду тікати, ховатися, а в нас почалась війна. І він зібрався до часу, тоді дуже була проблема, щоб добратися додому. Ми знайшли волонтерів, які довезли його до границі. Він тільки приїхав, він зразу пішов в територіальну оборону. В квітні він вже був мобілізований і пішов служити в Збройні Сили України. Чоловік зараз на передовій, розповідає жінка. Каже, інколи він не виходить на зв'язок по кілька днів. Жінка, ходи до татка дзвонити. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Деколи, як не виходить на зв'язок 2-3 дня, я вже всі месенджери описую і потім сиджу і дивлюся, чи десь дійшло, чи вже прочитав, чи ні. Ну, дуже хвилююся. Ігор Гринчук служить молодшим сержантом у 65-й окремій механізованій бригаді. Він командир взводу. Під час виконання бойових завдань двічі був поранений. А нещодавно військовослужбовець отримав президентську відзнаку – орден за мужність. Емоцій дуже багато переповнювали. Діти зразу дуже хотіли хвалитися. Мама скинула фотографії, ми хочемо всім друзям своїм показати. Чоловік завжди говорить, що він прийшов там не за нагородами, не за званням. Він прийшов робити свою роботу і захищати нас, захищати своїх дітей, своїх батьків, свою державу. Поки Ігор Гринчук захищає Україну від окупантів, Тетяна підтримує чоловіка та його бойових побратимів. Стараюся кожного місяця якусь посилочку, щось домашнє, якісь тушоночки. І хлопці ось так з вдячністю вирішили мені розмалювати і підписати з побажаннями прапор. Хлопці є з Мелітополя, є з Вінницької області, з Одеси, Тернополя, з Кропивницького. Ну, можна сказати, що з Миколаєва, зі всієї України. Підтримують тата і донечки. Це відео змонтувала 9-річна Карина. Я вас сильно люблю, обнімаю. Добре. Ми тебе теж дуже сильно любимо, і цьому. Ми дуже скучаємо за татком і хочемо, щоб він скоріше приїхав додому, щоб закінчилась війна і ми виграли в цій війні. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.